Ужгород рожевий. Сакурові дні в місті розпочались. І коли місто утопає буквально в цій красі, ніби рожеві якісь хмари спустились з неба. І така погода, це чудово. Ще тиждень тому японські вишні в місті над Ужем розцвіли. Помилуватися цвітінням цих дерев до Ужгорода приїздять туристи зі Львова, Донецька, Угорщини, Румунії. Маленький Дмитрик разом з батьками приїхав із Запоріжжя. Ну, воно мені подобається, сакура, своїм кольором. Запах чудовий. А пані Оксана розповідає, відвідувати Ужгород саме в час цвітіння сакури вже стара добра традиція. Жінка зі Львова каже, щаслива, що має сестру на Закарпатті. Кожен рік, щоб полюбуватися, це просто фантастично, це неймовірно, це просто казка. Розпочався в місті і традиційний Сакурафест. Однак цього року жителів чекає чимало нових та цікавих заходів. Це і велозаїзди, тур де Уж, спортивні змагання, цикл театральних вистав під назвою «Під світом сакури» і лекції з виготовлення вина, майстер-класи приготування риби. А в центрі міста у винних льохах стартував фестиваль рожевого вина. Сакура Вайн Фест – це такий перший фестиваль з представленням здебільшого рожевих вин і будуть проведені також у відреставрованому комплексі «Совине гніздо», де з часом ми відкриємо винний льох і винний музей. Будуть представлені і лекції щодо виноробства, виноградарства. Фестивалити містяни та туристи будуть цілих 3 дні. Чимало гостей вже відвідало Ужгород. Заступник мера каже, в місті вже нема вільних номерів у готелях. Важко забронювати і житло подобово. Запевняє, до прийому гостей готові на всі 100. Враховуючи те, що всі готелі заброньовано і в околицях міста, не лише в самому місті, то по нашим підрахункам десь орієнтовно 15 тисяч туристів мають відвідати цьогорічні цвітіння сакур в місті Ужгород. А тим часом сприяє любителям сакури і погода. Вперше за останні кілька днів виглянуло сонечко, тож вулиці сакурових алей переповнені. Охочих зробити фото з рожевим цвітом хоч відбавляй. Ні туристи, ні жителі Ужгорода, ні журналісти М-студіо не зволікають моментом і користаються можливістю зробити суперфото із цим рожевим деревом.